прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Мешканці різних сіл вийшли під стіни облдержадміністрації на акцію протесту проти формування громад Одеської області. Село наше буде загублене. Ось стоїмо, але відповіді немає. В Одесі відкрили пам'ятник загиблим на Донбасі українським військовослужбовцям. Цієї події ми шануємо пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя на захист незалежності нашої держави. Мешканці різних населених пунктів вийшли на акцію протесту проти формування громад Одеської області. З палатками та плакатами вони стояли біля будівлі Одеської облдержадміністрації з 8 ранку. Про це нам розповів голова Кирничанської сільради Микола Куртев. Спілкувалася з ним та іншими учасниками акції Христина Шкрябіна. Це голова Кирничанської сільради Микола Куртев. Каже, вчасно подав документи, аби створити окрему територіальну громаду. Утім, наразі їх долучають до Суворовської ОТГ. Обращались ми главі обласної адміністрації, отримали ми рекомендательні письма для Міністерства регіонального розвитку. Согласно цих писем ми появлялись на карті, потім відповідні нові письма нас відміняли. К сожалению, по сьогоднішній день наша обласна адміністрація так і не определилась зі своїм мнением. Тому ми і проводимо цю акцію. Мешканці села Сичавка Людмила Моруга та Роман Литвиненко теж прийшли на акцію. За їх словами, люди в селі проголосували за приєднання до Візирської громади. Утім, Кабмін долучає їх до Южненської. Ось стоїмо, але відповіді немає. Ми не хочемо бути приєднаними до Южненської громади, тому що село наше буде загублене. Все. За скільки років існування Южного, вони нічого не зробили для того, щоб хоч якось налагодити стосунки із селом. Всі в нашому селі були за приєднання Сичавської громади до Візирської. Це нам вигідно, нашому селу для розвитку є перспективи. З Южненською громадою у нас нема, буде, не буде цих перспектив до розвитку. Нас закриють нашу сичавську школу, дитсадок, амбулаторію, яка вже працює і дуже гарно. За словами учасників акції, Максим Куций до них не вийшов. Ситуацію очільник облдержадміністрації прокоментував під час брифінгу. Було досить часу для того, щоб сформувати за власним бажанням в тій чи іншій формі, якщо ця громада буде відповідала критеріям спроможності. І наразі цей план, який затвердив Кабінет міністрів, є остаточним. Якщо в когось є якісь особливі думки, які вони не поділяють із тим планом, який було запропоновано та затверджено, то я закликаю звертатись до суду щодо вирішення питання створення тієї чи іншої громади. Нагадаємо, 27 травня Кабмін затвердив перспективний план формування територій громад Одеської області. Як розповів очільник ОДА Максим Куций, в Одеській області 91 громада. За його словами, цей план регіону створювали 7 місяців. Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. Співробітники Державного бюро розслідувань затримали на хабарі заступника начальника Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Про це нам повідомила спеціалістка зі зв'язку з громадськістю ДБР у місті Миколаїв Олена Резнікова. За її словами, посадовець ДСНС вимагав 40 тисяч гривень за отримання дозвільних документів з пожежної безпеки. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Документовано факт вимагання та отримання неправомірних виводів заступником начальника головного управління запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління ДСНС України в Одеській області полковника служби цивільного захисту. Вимагав та отримав неправомірну вигоду у розмірі 40 тисяч гривень від суб'єкта господарювання за погодження та отримання дозвільних документів щодо потенційно небезпечних об'єктів з групом порушення вимог чинного законодавства. Вирішується питання про повідомлення про підозру заступника начальника головного управління запобігання надзвичайним ситуаціям, а також обрання йому запобіжного заходу. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментар затриманого або його адвоката.
Комунальна установа «Центр патріотичного виховання дітей та молоді» передала адвокатам характеристику Андрія Хаєцького, підозрюваного у справі пожежі на розі вулиць Троїцька та Пушкінська, що сталося 4 грудня 2019 року. Про це повідомив очільник Одеської облдержадміністрації Максим Куці. За його словами, в цьому документі вказано, що Андрій офіційно працює у «Центрі патріотичного виховання» з 6 травня. Комунальною установою «Центр патріотичного виховання дітей та молоді», яке підпорядковується Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації, було передано до адвокатів Андрія позитивну характеристику на нього. Я хотів би окремо зазначити, що він є працівником цієї комунальної установи. В документі зазначено, що він з 6 травня офіційно працевлаштований у центрі. Є всі відповідні документи щодо працевлаштування його. Нагадаємо, за версією прокуратури Одеської області, Андрій Хаєцький переховувався від правоохоронних органів та суду, у зв'язку з чим був оголошений у розшук. 21 травня чоловік прийшов до слідчого, 22-го його заарештували та помістили у СІЗО. 25 травня адвокатка Хаєцького подала апеляцію щодо запобіжного заходу свого підлеглого. 28 травня відбулося засідання апеляційного суду, в результаті якого Андрія Хаєцького на поруки взяли нардепи Сергій Колебошин та Анатолій Урбанський. Самого фігуранта справи до суду не доставили. Тоді він знаходився у медчастині СІЗО у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Його матері було повідомлено про підозру, тому що місце знаходження Хаєцького не було відомо, то він також не з'явився до слідчого. І протягом з 13 травня по 18 травня його місце знаходження не було встановлено. Тому до слідчого судді Київського районного суду було подано клопотання про тримання під варту та дозвіл для затримання з метою приводу до суду. Підозрювана особа, вона має право на захист. І то, що каже сторона обвинувачення, що ми мали допитати його у якості свідка, це значить мали надавити на особу, сказати, ти кажи все, що тобі відомо, а потім зазначені свідчення ми будемо використовувати проти тебе. Якщо ви хочете пред'явити особу, повідомити особу про підозру, будь ласка, збирайте докази її винуватості або причетності без допомоги цієї особи. Ввечері того ж дня Андрія Хаєцького випустили з СІЗО. Я дуже дякую просто тим, хто це зробив, бо я завжди повторюю одне і те ж саме, що я – це люди, які мене оточують, і якби не ті люди, які добилися цього, ніхто б не був. Гадаємо, Андрія Хаєцького підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що призвело до пожежі у будинку на розі вулиць Троїцька та Пушкінська. Це сталося 4 грудня 2019 року. Загоряння почалося на третьому поверсі в кабінеті завідувачки коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, який розташований у цій будівлі. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 16 людей. За попередніми висновками правоохоронців, причина пожежі – несправність електропроводки. В Одесі правоохоронці затримали жінку, яку підозрюють в обкраданні літнього чоловіка під виглядом соціальної працівниці. Про це повідомила начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. Поліцейські стверджують, що, назвавшись представницею пенсійної служби, жінка потрапила до квартири 81-річного чоловіка та викрала близько 3 тисяч доларів та мобільний телефон. Почала шукати документи, і я увидела в папці долари і забрала у нього. Наразі її дії кваліфікуються за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. В ході обшуку за місцем мешкання зловмисниці правоохоронці виявили та вилучили колекцію марок, старовинних монет та інших цінних речей, походження яких зловмисниця повідомити не може. Наразі досудове розслідування триває, жінка перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів як на території міста Одеси, так і Одеської області. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментар чоловіка, якого обікрали, або його адвоката. В Одеській області розпочали другий етап послаблення карантину. Про це розповів очільник Одеської облдержадміністрації Максим Куцій. За його словами, з 1 червня запрацює приміське залізничне сполучення. З понеділка буде дозволено роботу приміського залізничного транспорту.
Також «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на маршрути з Одеси до Києва, Харкова та Дніпра. Пасажирів пускатимуть у потяги виключно у масках, у захисних масках. Вимірювання температури буде здійснюватись при посадці до вагону. Вагони поїздів перед та після кожного рейсу проходитимуть санітарну обробку, а провідники будуть забезпечені засобами індивідуального захисту. Відкривати залізничне сполучення з іншими регіонами країни, окрім раніше проанонсованих, поки не планують. Втім, як зазначив речник голови ОДА Денис Соколов, з 1 червня запрацюють автобусні перевезення між областями. Від сьогодні на Одещині відновили роботу два автомобільні пункти пропуску на кордоні із Молдовою. Цю інформацію журналістам Суспільного підтвердив начальник відділу комунікації зі ЗМІ адміністрації Державної прикордонної служби України Олег Бойко. Це КПП «Маяки Паланка Удобне», розташований у Білгороднестровському районі, та «Серпнева-1» Басарб'яска, розташований у Тарутинському районі. Зважаючи на ті карантинні обмеження, які діють по категорії громадян, які можуть перетинати кордон, у нас продовжують діяти обмеження на в'їзд в Україну іноземців, крім визначених категорій, які там є, мають право перебування тимчасово чи тривало в Україні, які є членами сімей чи дипломатами. Зазначимо, загалом 29 травня відновилася робота шістьох пунктів пропуску на кордоні з Молдовою. Запрацювали 4 автомобільні та 2 залізничні КПП. Також нагадаємо, що згідно з розпорядженням уряду, поновлено роботу 66 пунктів пропуску на державному кордоні з Республікою Молдова та країнами ЄС. Наразі пункти пропуску працюють з українського боку. Прикордонні служби сусідніх країн сповіщені про відновлення роботи українських КПП. Повноцінне відновлення пропуску на цих напрямках буде можливим, коли суміжні сторони відкриють пункти пропуску зі свого боку. За минулу добу коронавірус COVID-19 діагностували у 17 мешканців Одеської області. Про це заявив очільник Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Усього в регіоні 878 людей, у яких виявили коронавірус COVID-19. За минулу добу медики зафіксували одужання у 21 пацієнта. Це найбільша кількість підтверджених випадків одужання за весь час спостережень та боротьби з коронавірусною інфекцією. Станом на сьогодні вилікувалося вже 188 осіб. На жаль, на сьогодні в області зафіксовано 15 летальних випадків. Вчора стало відомо про смерть 90-річної пацієнтки з підтвердженим діагнозом коронавірусної інфекції. Я щиро висловлюю свої співчуття родині та близьким. Про динаміку захворюваності розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Наталія Одарій Захар'єва. За минулу добу на території Одеської області, за даними лабораторного центру, виявлено 30 осіб, з них 2 дитини з підозрою на COVID-19, із них 2 медпрацівника. Одужали 188 осіб, з них 12 дітей, 52 медпрацівники. Додаткова інформація, кількість одужавших 15.05 складало 2 особи, 26.05 – 12. Тобто кількість одужавших за останні 2 тижні збільшилась у 6 разів. Про хворих медиків регіону розказав головний санітарний лікар Одеської області Віталій Гончаров. Із 190 захворілих основна питома вага припадає на місто Подільськ, де захворіли 95 медпрацівників, тобто 50% від загальних кількості. По місту Одеса захворіло 60 медпрацівників, 32%. Що стосується статистики по Україні, то за минулу добу виявили 429 інфікованих коронавірусом. Тих, хто одужав, майже на 60 більше. Скільки людей та в якій області хворіють офіційно, можете подивитися на цій карті. Найбільше нових випадків у Львівській, Чернівецькій областях та в Києві. Загалом з понад 22 тисяч офіційно хворих в Україні майже 9 тисяч одужали, серед них понад 2 тисячі медиків. Загалом від коронавірусу COVID-19 померло 679 людей. В Одесі відкрили пам'ятник загиблим на Донбасі українським військовослужбовцям. Він знаходиться на території штабу оперативного командування «Південь». Його планували встановити раніше, в річницю початку АТО в 2014 році. Але через карантин дату довелося перенести. На відкритті побували наші кореспонденти.
Так виглядає монумент загиблим учасникам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Він встановлений на території штабу оперативного командування «Південь», виконаний з чорного граніту. Має отвір у формі українського тризуба та дзвін. Після відкриття пам'ятника до нього поклали квіти. Цієї події ми не тільки шануємо пам'ять загиблих військовослужбовців оперативного командування «Південь», але ж всіх тих, хто віддав своє життя на захист незалежності нашої держави. Сьогодні теж ми ховаємо свого підлеглого, молодшого сержанта російського міста Знам'янка Кіровоградської області. Це вже 385-й військовослужбовець, на жаль. На думку начальника Південного відділу Українського інституту національної пам'яті Сергія Гуцалюка, такий пам'ятник має з'явитись на території міста. Подібний пам'ятник мав би бути дійсно на території міста, а не в то, що він тут зроблений, це однозначно дуже правильно і дуже добре. Одеса дала величезну кількість бійців сучасної війни, загинуло більше 100 людей. Мешканців Одеси, Одеської області. Присутність таких меморіалів, воно піднімає бойовий дух і робить таку впевненість серед населення, що нічого не дарма. Юлія Цух, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок. На Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!